Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Сегодня я немного волнуюсь. Хочу представить вам Иво Бобула. Все знают, помнят, ровесники. Это наша юность. Действительно, Иво, здоровайтесь с полтавчанами. Я хочу привітати всіх вас, шановні мої полтавчани, побажати вам міцного здоров'я, щастя, миру нам, тому що він дуже потрібен. Ну, а все остальне, як кажуть, все буде добре. Ну, дай Бог. Сьогодні ми зустрічаємося неспроста. Все-таки ми підходимо к виборам, виборам в Верховну Раду, виборам в наш український парламент. И я знаю, что вы идете с партией «Патриот». Да. Я серьезный вопрос хочу вам задать. Почему же именно с «Патриотом»? Ну, по-перше, я знаю нашего керівника партии Миколу Голомшу не один рік. Мы с ним знаем десь уже по, десь 40 років. Так, знайомі з ним. І у нього от стільки років я з ним спілкуюсь, він дуже добре знає історію України, він для мене відкрив дуже багато яких сторінок, яких я не знав. І так от сталося, що ми ця дружба вже переросла як в братство. І коли сталося питання тому по партії «Патріот», я кажу, да, нема питань, я з вами, тому що, по-перше, я дивився програму, яка у нас є в партії «Патріот», одна із найкращих програм розвитку держави, економічного, культурного. У нас дуже багато вчень, які виробили цю програму розвитку України на 7 років. І як би це здійснилося і сталося, мені здається, щоб наша країна жила би набагато краще, тому що дійсно є ті речі, які повинні бути для народу. Не для одного чоловіка, а для народу. Всі копальні, всі газові ці свердловини, це ж все ж народне. А хтось один забирається, і потім країна, народ платить сумасшедші гроші, непонятно чому. Це одна така із аспектів. Потім культура, яка культура у нас, кого ми виховуємо, на яких традиціях, що у нас нового, що у нас хороше, що погане, треба відсівати, тому що то, що я бачу за всі роки, з 90-х років, як наша Україна стала незалежна, завжди я тільки чую, треба захистити українську мову, українську пісню. Це є нонсенс. Як я в своїй країні повинен захищати свою мову? Яка вона повинна бути? Це атрибут держави, флаг, гімн. І прапор, гімн, і мова – це перша. Мова – це перша. Все. Нема мови – нема нації. Об этом даже не стоит разговаривати. Да, це не може бути да, взагалі якоїсь розмови. Приходиш на якісь телебачення або на радіо, це ти не формат. Як може бути людина не формат з такими даними? Вибачте, я про себе так чогось скажу. Не формат, тому що ви общаєтесь на українському язикі? І ну, так, справа в тому, що в мене є багато пісень, я пишу на багаті, да, на декілька мовах. Ну, не підходить, значить. І мені це набридло за свої роки. Роки це приниження, постійно перед ким треба склоняти голову. Вибачте, я горда людина. Я пишаюсь тим, що я живу в Україні. Я тут виріс, це моя земля. І коли мені кажуть, що мені робити, мені дуже прикро це. Я не можу це розуміти і ніколи з цим не погоджуюсь. Тому партія «Патріот» йде на вибори для того, щоб побороти цю несправедливість, допомагати Україні, допомагати, може, президенту треба, тому що він один, і на сьогоднішній день, що я бачу, що стара влада просто не хоче віддати свої місця, да, хоча це не є правильно. Навпаки, треба допомагати чомусь, підказати, може, щось треба. Вони всі рвуться до влади, і лозунги, які там я дивлюсь, що ми зробимо, ми вміємо. Що ви зробили за 5 років? Ви знищили всю Україну, довели її до прірви. Уже нема далі, куди нема. І все одно на своєму наставі. Це є недобре. І на такому стані зараз Україна знаходиться. Знаєте, мені таке кажеться, що вони хочуть просто Україну розірвати на часті. Знищити? Знищити Україну на частину. То це прикро. Але от така є у мене от чуйка. І не треба це давати. Неможливо розділити Україну. Хоча Мольфарній Чай колись сказав, що таке може бути. А це дуже страшно. Так, це дуже страшно. І тому партія «Патріот» свою програму йде на вибори, шановні полтавчани, не тому, що це прихоть, або мені хочеться там щось
якось піар. У мене він є, він мені не потрібен. Мене люди знають. Я вірою і правдою служу музі, віддавав все, що міг, народу виспівував, краєвиди України виспівував, її боль, і благополуччя, яке було. І я маю право, повне право маю зараз сказати, що то, що зараз твориться з нашої держави, це не може бути так далі. Ми не є бидло, ми є народ. Розумний, чемний, працьовитий народ. І живемо так погано. Чому? Тому що наші керівники дбають тільки про себе, не думаючи нічого за якісь послідства, які мають бути після цього, як нам вийти з цієї прірви, як треба викарабкатися. Дуже тяжко, дуже тяжко. Тому потрібні професіонали, які в нашій партії є. Я кажу, що програма нашої партії сама одна із кращих. У інших взагалі про програми розвідку України не йдеться мова. Ні одна партія про це не каже. Абсолютно. Вони тільки лозунгами, якими вже і по 150 років, вони вже набридли, отак от стоять тут. Треба щось робити, треба щось зміняти, люди. Ви розумієте, тому що від вас залежить дальніший розвиток нашої держави. Хтось зараз получить свої гроші або якийсь кульок з гречкою, з водкою, вип'ють і забудуть. А 5 років що будете робити? Про це треба думати, думати треба. Прийшов час, коли вже не можна так себе вести. Люди, треба думати, що робити, як жити далі. Тому я з партії «Патріот» і вас закликаю підтримувати нас, тому що дуже тяжко пробуватись новим талановитим політикам, людей культури, які хочуть зробити для своєї держави щось краще, чим воно було. Тому нам потрібна ваша допомога, і ми надіємось на вашу свідомість. То есть вы знаете, что в ближайших 7 лет делать? План расписан? Честно, все-таки? Честно кажу тебе, не то, что там пафосные слова. Мне до пафоса уже ничего не... Мне хочется просто жить нормально. Чтоб бачу нашего украинца не ехать в Польшу, чтобы он працював там. Або в Канаду, або в Америку. Все люди разъезжаются. Да, в Украине немає ничего абсолютно. Все позабирали, а взамін ничего не дали. Все хочуть співати. Нема питань. Да, мы є нація, яка... Десь більше, чим у інших, є культурна спадщина. Але потрібні бути і шахтарі, повинні бути і зварювальники, повинні бути і строїтелі, повинні бути всі професії, які є і для держави, вони повинні бути. У нас немає училища, у нас немає нічого. Діти самі по собі, молодь не знає, що робити. Треба допомогти, дати людям. Не всі можуть бути професорами. Хтось хоче працювати просто... Знайти свою професію, де йому вчитись? Немає, закладів немає. Все. Ми розучили людину працювати. Треба людина, щоб працювала. Всі заводи потужні, які були в державі, розпродали, їх розібрали. Зараз немає. Це не можна було робити. Все, що стосується економіки, воно повинно бути в державі. Да, може бути там 60 на 40, 70 на 30. Ну, це вже... Да, але те повинно бути, держава повинна контролювати не одна людина, а держава, тоді буде порядок. Дати людям роботу, місця, щоб вони працювали, а не їхали і розвивали інші країни. Но сейчас еще один вопрос, касаемый непосредственно Полтавы. Быстрее всего я спрошу вас, что вы думаете с этим делать. В Полтаве есть на сегодняшний момент два депутата Верховной Рады. То есть у нас два округа, угу. Полтава разделена на два округа. Оба депутата, они уже пересидели и Януковича, и Порошенко. И, что самое удивительное, они продолжают баллотироваться. Как один из кандидатов сказал, у них уже рецидив. Они уже третий раз собираются. Это уже, знаешь, идет болезнь. Болезнь кресла. Знаешь, отдавать кресло никому не хочется. Я сказал бы, хлопцы, вы не є вічні, дайте людям можливість жити. Ви собі живете дуже добре. Я гадаю, що за ці роки, що ви були при владі, зробили собі, родичам і, може, чуть-чуть для людей зробили. Дайте людям, які вміють це робити. Ви вже не бачите за свої близорукості, що робиться далі. А ми бачимо, що так жити неможливо.
треба міняти кардинальні міри, треба робити в державі. Боляче відрубати один раз, але зато будемо знати, що потім піде нормально. Якщо партія «Патріот» прийде все-таки в парламент, це як заплановано, які дії думаєте от з цими рецидивістами діяти? По-перше, буде підніматися питання, перше питання розвитку держави, економічний розвиток держави. У нас, по-друге, немає ідеології. Країна, яка не має ідеології, це не країна, це стадо. Треба керувати, треба завжди казати, да, ми є українці, ми є українці. І ми є потужна нація, ми є чемні люди. А не надіти, вибачте, які багато роблять, рубашку наділи, вишиванку, вийшли, покричали. І самі потім, себе назвали да, патріотами. А потім вийшли за межами і роблять свою чорну роботу по розвалу України. Тому це не можна робити, і треба вже думати про те, що у нас ростуть діти, майбутнє України, яка воно буде. У нас медицина на якому стані, учбові заклади, які. Мені абсолютно не подобається ця болонська система, яка нам нав'язували багато років, яка вона не просто не приживається до нас. У нас повинно бути щось інше. Ми вміємо, ми знаємо, але нам нав'язують постійно ця болонська система. І я як викладач в Академії керівних кадрів культури і мистецтва, я розумію, я бачу, як діти приходять і які в якому стані. Да, ви платите, навчіть мене. Ну кожен не може бути, вибачте, Іво Бобулом або Анастасією Лавриненко. А вот еще у меня вопрос. Ну, те, кто нас смотрят, отчетливо видят, и те, кто меня знают, я русскоговорящий. Вы разговариваете на красивом украинском языке, на государственной мове. Да. Ваше отношение к тому, что ну, вот я разговариваю по-русски? Абсолютно. Мне главное, что за людина, что в ней тут. А мова, люди самі розберуться. Мені здається, мовний... От зараз опять піднімається питання. Я взагалі, знаєш, дивуюся, що не підняли питання про Гонгадзе. Кожен раз, коли починаються якісь вибори, обов'язково починають розділяти соціум на дві частини. Навіщо треба робити? Люди самі розберуться, якою мовою їм розмовляти. Ми 70 років були притягнуті до Росії. І люди вже покоління, не одне покоління, декілька поколінь жили там. Свідомо чи несвідомо ти вже вивчаєш ту мову, яка була. Да. Це є і це треба зрозуміти. З часом, коли у людей свідомість проснеться, а вона просипається дуже-дуже мляво, дуже мляво, тоді воно буде само по собі, коли ти будеш відчувати, коли про тебе будуть думати. Ви ж про тебе ніхто не думає, про того українця ніхто не думає. Всі говорять, то пересічний українець, то ще треба думати про людину, яка живе тут, а потім спитати з нього щось. Дайте йому можливість жити, щоб він не втік з держави. Бо всі вже розумні, мозги вже повтікали. Да. Ви своїх діточок не виховуєте тут, в Україні, а в Англії десь, а там вони вчаться, а простий народ тут вчиться. Тут. Тому треба дати освіту нормальну. Нормальну освіту дбати, щоб у нас були нормальна освіта. Тому що ця освіта зараз є, це є знищення наших умів. Це моє особисте. Ще вопрос. Знаю, що ви були з концертами на передки. Да. В зоні бойових дій. Да. Будемо називати речі своїми да, іменами. Так, це війна. Це не бойових дій. Це війна. Що ви там побачили? Які впечатлення оттуда привезли? Чесно кажучи, я дуже тяжко відходив від того, тому що коли бачиш, діти бігають, а там стоять снайпера, це не є добре. Ну і потім народ дуже, який є двулікий народ. І там получає пенсію, і тут получає пенсію, нормально живуть. Це їхня справа, я не можу їм казати, що так не можна. Але все одно треба розуміти, що на нас напали. Не ми напали, а на нас це і війна. І треба розуміти, що треба захищати свою державу. І коли ми їхали туди з Анастасією і з звукорежисером своїм, Сашком, ми бачили, в якому стані наші воїни. Я чесно кажу, якби не наші волонтери і хлопці з Майдану, не знаю, чим це все закінчилося би. Бо наша славетна армія не була готова. Оружия не було, все було знищено, все було знищено свідомо.
свідомо, які корпуси стояли під Львовом, на Буковині, тут були, армія була потужна, коли був міністром Кузьмук, армія була потужна. Потім чуть-чуть почали розвалювати, віддали, в першу чергу, атомне оружие розрізали, що не треба було робити, тому що коли людина гола, не захищена, вона нікому не потрібна. На неї всі будуть бити і будуть з різних сторін. А коли є могутність щось, до тебе відноситься по-іншому. І я думаю, що треба вернутися до цього питання, тому що інакше ми себе не захистимо. Європі пофіг. І вона і не думає про те, що да, вона якісь санкції зробила для Росії, але вони забули, що Росія велика країна, і так просто її не зігнути. А треба було спочатку дати поміч, велику поміч, бо вони підписали. І Германія, і Франція, і США, треба було, щоб прийшли на поміч, зразу не давати Путіну зробити те, що він зробив. І тоді, мабуть, був і мир, мабуть, по-іншому став би. Знаєте, Європа собі жирує, вона добре живе і пофіг. Да, буферна зона Україна, вона взяла на себе весь удар, бо він може піти через Україну і далі. А про це ж ніхто не думає. Я думаю, що ми все це. Ні, це страшні речі. І про ці речі не треба забувати. Ну, давайте так, будемо завершати, щоб я не задержав ваше время. Що ти маєте ще полтавчанам сказати? Ну, по-перше, Полтава – це славетний край. Могутній край з гарними людьми, своєю культурою, своєю особистістю. І мені хочеться, щоб цей край був кращим, процвітав, люди жили краще. Тому що, знаєте, коли в державі все нормально, тоді і музика потрібна, тоді потрібно, люди хочуть щось зовсім інше, хочуть жити. Хочеться пити. Хочеться співати. А коли він стає зранку, думає, де мені заробити, щоб прокормити сім'ю, або як прожити цей день, мені не хочеться бачити таку Україну, мені жалко. Тому я бажаю всім вам щастя вам ще раз і не бути млявими. Вибори – це залежить від вас, яка буде Україна далі. Партія «Патріот» допоможе вам в вирішенні ваших питань. Спасибо большое. Іво Бобол з Олександром Демидовичем. Отак сьогодні мені удача улыбнулась. Я чесно ще раз повторю, я волнуюсь. Цей чоловік у мене сопрягається з молодістю, з юністю. Ми пам'ятаємо ваші пісні, пам'ятаємо, як іменно от українські пісні на українському язикі, наскільки було здорово вас слухати. Спасибо большое. Слухаємо вас і по-прежньому. Останній кліп. Еще раз подчеркиваю, я был поражен. Действительно, спасибо вам большое за творчество. И спасибо вам за то, что вы действительно не байдужий и не отошли в сторону в эту тяжелую минуту, а именно пытаетесь все-таки помочь Украине действительно стать на ноги. Я с народом. Те, де мій народ, там і я. Я там повинен бути з ними поруч. Допомагати їм вижити в тяжкі часи. Спасибо. Дякую. Всем пока-пока.